Марія Назар-Зозерної – мама дитини з синдромом Дауна. У жінки загалом семеро дітей. Маша – її наймолодша донька. Коли вона родилася, я зразу зрозуміла, що дитинка з синдромом Дауна. Саме перші очка і пухленьке личко таке було. Я не то, щоб я там щось плакала, ридала, чи я страдала, ні, я була задоволена. Ми її чекали, п'ята, хоч така не була неждана, але то нам п'ята донька далася таким сюрпризом, така особлива. Маші 11 років і вона навчається у 4 класі. У позаурочний час дівчинка займається з психологиною Мар'яною Назарко у Центрі сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко. Ми будемо складати букви. Давай я буду тобі давати, а ти будеш ставити. Це в нас яка буква? Да. Так. Хто в нас є на літеру Д? Діма. Діма. Так, Маша дуже розумна дівчинка. Вона старанна, розумна дівчинка. Ми вивчили вже всі літери, ми вже пробуємо читати по складах. Ми стараємося не відставати від нормотипових діток. Дівчинка навчається в інклюзивному класі, бере участь у заходах та конкурсах. Ми і танцювали в проєкті, танцюємо як усі в центрі. Поза там того року, літом проходив конкурс «Діти з інвалідністю». Ми змагалися разом з дітками, Маша вибрала перше місце з бігу. Соціалізація важлива і для батьків, які виховують дітей з синдромом Дауна, каже голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко» Ольга Гордієнко. Наш основний посил і наш основний меседж до батьків, які мають діток з синдромом Дауна, щоб вони від перших днів встановлення діагнозу одразу шукали батьків, організації для спілкування, для обміну інформацією і не залишалися наодинці зі своєю ситуацією. Батькам потрібно бути активними, потрібно займатися своєю дитинкою, якнайбільше задіювати усі соціальні проекти, можливості, ходити, відвідувати. Театр, кіно. Олексієві Матішу 13 років. У нього синдром Дауна. Хлопець прийшов на урок з гончарства. Його проводить викладач художньої школи Юрій Іщук. Легенько розкатуєш. Ми робимо таку декоративну підставку. Добре, розкачуєш. Кладемо зверху таку декоративну серветку. І береш акуратненько і поступово втискаєш глину. Бери, розкачуй. Забираємо от наш трафарет. Дивись, оце ми маємо готові вироби. Любов Матіш – мама Олексія. Заняття з гончарства відвідують майже рік, каже жінка. Якщо дитина десь виходить частіше, чим займається, вона знаходиться в соціумі і привикає до нашого життя. Адаптовується. Синдром Дауна – це генетична аномалія, розповідає лікарка-педіатриня Алла Кирик. Проявляється поломкою, так кажучи, гена 21-ї хромосоми. Зараз в місті Тернополі є таких діток 53 дитини, з них з 7 до 14 років 32 дітей. Тобто останні роки менше виявляють таких дітей, менше народжується. Взагалі жінки вагітні, які після 35 років, вони є вже в групі ризику по народженості таких дітей. В області з синдромом Дауна зареєстрували загалом 115 дітей, розповіла головна генетикиня області Оксана Таранчук. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.